Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. На 67 гривень більше віднині отримуватимуть пенсіонери з мінімальними та на 670 з максимальними виплатами. Мінімальна пенсія збільшиться до 1564 гривень, а максимальна – до 15640 гривень, повідомила начальник обласного управління застосування пенсійного законодавства Світлана Руцька. Кому перераховують пенсії та що робити, аби вам перерахували пенсію, дізнавалася наша кореспондент Любов Гадомська. Це відділення пенсійного фонду на Майдані Волі 3. У черзі на прийом з питань виплати пенсій ми нарахували 23 осіб. Тернополянка Ольга Прокопишин прийшла, аби дізнатися, яку пенсію отримуватиме після перерахунку. Її обслуговує головний спеціаліст відділу прийому громадян Ольга Мельник. Пенсія становила 1985,89, збільшилась до 2000. На 14 гривень 11 копійок. Ольга Прокопишин розповідає, має понад 30 років трудового стажу. Як можна на таку пенсію прожити? Нам заплатити квартплату, купити ліки. От зараз я була після операції. Це ж теж операція. Гроші коштує. Лікарства всі за гроші. Маю глаукому, допустимо. І це лікарство, я щомісяця трачу на лікарство, на капання очей, я трачу 500 гривень. Маю 102 гривні в кошельку. Як це можна жити далі? Сьогодні в області є 289 тисяч пенсіонерів, каже начальник обласного управління застосування пенсійного законодавства Світлана Руцька. Вона розповіла, кому перерахують пенсії. Ті люди, які отримували пенсію в мінімальному розмірі, відчують це підняття на 67 гривень. Також відчують підняття ті люди, які отримували пенсію в максимальному розмірі. Вони отримували 14970 гривень, тепер будуть отримувати 15640 гривень. Такі категорії осіб, жінки 30 років, чоловіки 35, будуть мати пенсію не менше 2000 гривень. Ті люди, які ще мають надбавку за особливі заслуги, будуть мати ще зверху цю надбавку за особливі заслуги. Це вже в відсотках від прожиткового мінімуму, чи від 20 до 40 відсотків. За словами Світлани Руцької, перерахують пенсії також інвалідам війни та ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Таке коло осіб буде мати право на перерахунок пенсії від п'ятикратної мінімальної заробітної плати відповідного року за відповідною формою. Всі масові перерахунки відбуваються автоматично. Індивідуального звернення особи не потрібно. Все буде проведено в автоматичному режимі. Головне, щоб людина підлягала цьому перерахунку. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Перераховані пенсії почнуть виплачувати з 4 липня. Скільком пенсіонерам перерахували виплати, повідомлять завтра об 11 годині під час брифінгу у пенсійному фонді, розповіла начальник обласного управління застосування пенсійного законодавства Світлана Руцька. Сьогодні піднялась вартість оформлення біометричних паспортів та ID-карток. Відтепер нова ціна паспорта громадянина України для виїзду за кордон – 682 гривні у разі оформлення впродовж 20 робочих днів і 1034 гривні у разі оформлення впродовж 7 робочих днів. Про це повідомив перший заступник начальника управління міграційної служби в області Іван Чубатий. Паспорт громадянина України у формі ID-картки з 1 липня вартує 345 гривень у разі оформлення впродовж 20 робочих днів – 471 гривню у разі оформлення впродовж 10 робочих днів. Детальніше про зміни у сюжеті. Ми знаходимося біля обласного управління міграційної служби. Це одна із п'яти локацій у Тернополі, де можна подати документи на виготовлення закордонного паспорта. Виготовити закордонний паспорт прийшов тернополянин Михайло Гавліч. Термін дії попереднього закінчився. Кажуть, що з 1 липня змінилася ціна, вартість паспорта. Ну, суттєво, я, якщо чесно, то я не знав. Чи на мене впливає? Ну, на даний час не впливає. І я не знаю, на яку вартість піднялася і на скільки процентів. Ну, може, для людей цікаво. Для мене на даний час неважливо. Оплатити послугу виготовлення закордонного паспорта прийшов тернополянин Михайло Кінзеревич. З інтернету знав, але так не дуже б я був теж за кордоном, а тільки приїхав. Всі ціни підняв, ціни впливає, бо все б'є по
карману, як кажуть. О. Але прийняло. Відтепер виготовлення ID-картки терміном до 20 робочих днів подорожчало на 66 гривень, терміном до 10 днів – на 105 гривень. Для людей, яким виповнилося 14 років, виготовлення ID-паспорта є безкоштовним. Ціна за виготовлення закордонного паспорта терміном до 20 робочих днів зросла на 125 гривень, терміном до 10 днів – на 224 гривні. Про це повідомив перший заступник начальника управління міграційної служби в області Іван Чубатий. Він назвав причину подорожчання. Збільшення пов'язано з тим, що вступила в дію постанова Кабінету міністрів, де визначено, там збільшилась і вартість бланка, і збільшилась вартість адміністративної послуги. Ну, крім цього, за сплату адміністративного збору, 70% від якого цього збору буде надходити до місцевого бюджету. За словами Івана Чубатого, це перше подорожчання біометричних документів з 2016 року. Марта Журавель, Оксана Галіяш, новини. У Саранчуківській та Товстинській об'єднаних територіальних громадах обрали депутатів. У виборах у Саранчуківській громаді взяли участь 6 кандидатів, у Товстинській – 22. Вибори депутатів до Саранчуківської сільської ради Бережанського району та Товстинської селищної ради Заліщицького району відбулись вчора, 30 червня. Про це повідомив експерт з виборчого права Тернопільського обласного осередку Комітету виборців України Володимир Курило. У Товстинській громаді було 8 одномандатних виборчих округів, зареєструвалися 22 кандидати, перемогли. Богдан Навізівський, Світлана Кондратенко, Оксана Підкова, Лариса Москаль, Василь Симотюк, Галина Авраменко, Михайло Якимець, Леся Гевко. Усі кандидати – самовисуванці, повідомила голова виборчої комісії Товстинської громади Любов Філіпчук. За її словами, вибори пройшли без порушень, у голосуванні взяли участь 1069 осіб. У Саранчуківській громаді було 3 одномандатних виборчих округи, зареєструвалося 6 кандидатів. Мандати отримали Лілія Равлюк, Оксана Дзьомба, Роман Наконечний. Усі кандидати – самовисуванці, вибори пройшли без порушень, у голосуванні взяли участь 156 осіб, повідомила секретар виборчої комісії Саранчуківської громади Руслана Глинка. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик прокоментував проведення виборів у цих громадах так. Щодо виборів в Саранчуківській ОТГ, то там вибори відбувалися в Літинській сільській раді, де йшли вибори трьох депутатів, було 6 кандидатів загалом. Більшість із них є ті, хто з результатами виборів, відповідно, вже є результати виборів, вони є самовисуванцями. Хоча дехто із них є, підтримувалися тією чи іншою політичною партією. Сам щодо порушень під час дня виборів, то були десь вже класичні порушення. Це те, що виборці приходили без паспортів. Для цього їм потрібно було, щоб проголосувати, мати документ, тобто відповідно паспорт. Вони були змушені повернутися додому для того, щоб відповідно взяти паспорт. Також були досить незначні порушення, які стосувалися процесу підготовчого засідання, самого засідання, тобто відповідно процедур виконання, які передбачені в плані послідовності. І десь були такі також незначні порушення, що стосуються підрахунку голосів, мається на увазі також дотримання певних процедур. Але загалом вибори пройшли спокійно, тобто значних порушень, які б вплинули на хід голосування, не було. За даними Товстенської селищної виборчої комісії, відповідно, вибори відбулися, скажімо так, досить також спокійно. Наші спостерігачі були на виборчих дільницях в цей день, де також якихось значних порушень не було зафіксовано. Також деякі виборці, особливо старшого покоління, приходили без паспортів, мотивуючи це тим, що в селах всі-всіх знають, так? Тобто для чого брати з собою паспорт для отримання бюлетня. Але закон чітко говорить про те, що виборець повинен мати відповідно виборчий бюлетень. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 18:30. Також наші матеріали ви можете переглядати на сторінці у Facebook та на сайті UA Тернопіль. До зустрічі!